вітання. Робочий тиждень добігає кінця. Видався він строкатим і непростим. Про останні події в Кривому Розі дивіться прямо зараз. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Немає підстав для паніки. Рятувальники роз'яснюють, задимленість в Кривому Розі – результат пожеж у кількох областях України. У Жовтих Водах все спокійно. Криворізькі фахівці відвідали сьогодні східний гірничо-збагачувальний комбінат. Хвилююча зустріч. Учора ввечері до Кривого Рогу повернулися 239 демобілізованих бійців 17-ї танкової бригади. Пряма лінія Червоного гірника. На телефонні дзвінки городян відповідав сьогодні начальник ВНОН Микола Реутов. І навчити, і виховати. Сьогодні відзначили кращі школи міста за підсумками виховних та методичних заходів. Оздоровилися в Литві. Троє дітей, поранених в Авдіївці, повернулися з Литовського реабілітаційного центру. Вчора найбільш обговорюваною темою серед городян було задимлення Кривого Рогу. Ширилися чутки про вибух чи то на одному з місцевих підприємств, чи то у Жовтих Водах, чи то в Кременчуці. Нібито внаслідок цього смог накрив Кривий Ріг. Цю інформацію спростовують рятувальники. Причина учорашньої задимленості – пожежі в кількох областях України. Інформує керівництво 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Значит, ситуация, которая сложилась вчера в городе, она произошла по одной причине. В соседних областях произошли сильные пожары в связи с метеообстановкой, низким давлением, с розой ветров. Этот дым смог потянул на нашу область, в частности, на Кривой Рог. Началось с северных районов, пошло по доцентральных. Никаких аварий на предприятиях, на территории нашей области ни взрывов, ни техногенных аварий нету и не было. Это просто, еще раз повторюсь, смоговый дым, который пришел с соседних областей в связи с сильными пожарами в тех областях. У нас в городе все спокойно. В Кривожской оперативной зоне, это, ну, в области вообще все нормально. Радиационный фон вчера, сегодня в норме. Те рекомендации, которые вчера дали вам пресс-служба ДСНС, это стандартные рекомендации для любого случая возникновения дыма. То ли это свалка, то ли это сарай, то ли это квартира, независимо от того, что горит. Это стандартные рекомендации. Еще раз повторяюсь, у нас в городе все нормально, все спокойно, и в области в том числе. Прес-служба центрального комбінату надала роз'яснення причин вчорашнього призупинення роботи на кар'єрах підприємства. 3 вересня о 16:20 над Петрівським і Артемівським кар'єрами, що поблизу Петрового, була помічена хмара невідомого походження із запахом гару, повідомляє прес-служба. До з'ясування ситуації працівники були виведені з кар'єрів. На територію підприємства викликали співробітників Криворізького воєнізованого гірничо-рятувального взводу. О 19:30 після проведення замірів проб повітря роботи в кар'єрах були відновлені у зв'язку з відсутністю перевищень гранично допустимої концентрації шкідливих речовин. Занепокоєння вчорашнього вечора та минулої ночі розвіюють і екологи. Рівень радіаційного фону, вміст шкідливих речовин у повітрі на постійному контролі місцевих фахівців. На сьогодні ніяких загроз для міста немає, офіційно заявляють у відділі екологічного контролю Держекоінспекції в Дніпропетровській області. На сегодняшний день вам с полной уверенностью и ответственностью могу сказать, опять же таки, основываясь на данных МЧС, Кривого Рога и области нашей Днепропетровской. Вот. Значит, причиной задымления неприятного запаха подтвердились факты все-таки длительного горения торфяников. Это Киевская, Полтавская область. Плюс возгорание полей Кременчуги. По вчерашнему дню у нас было превышение по аммиаку. Сам аммиак, опять же таки, как бы точного лабораторного подтверждения еще, ну, как бы нет, откуда аммиак. Ну, одну из версий все-таки, что поля, которые удобряются селитрой. В процессе горения при высокой температуре селитра выделяет аммиак. По данным замеров, превышение было, ну, почти в два раза изначально. Ну, опять же, это по данным служб, которые осуществляли замер проб. Кроме пожаров, никаких аварийных ситуаций ни в Кривом Роге,
ни в Днепропетровской области и ближайших территорий, которые прилегают к Днепропетровской области, не было. Ни в Желтых водах, ни в Кременчуге. Это все последствия пожаров, вот, в частности, торфяников Киевской и Полтавской области. Сам процесс вот, горения, или даже, наверное, правильно сказать, тления торфа, вот, вызывает большое количество задымления вот, и выделения газа, и сажи вот, и дыма. На сегодняшний момент, по замерам, которые, опять же, таки мне периодически передают службы, превышений ни по одним параметрам не было. То есть, ни, опять же таки, ни по радиации. То есть, радиационный фон у нас в норме. Решили все-таки на контроль взять и формальдегид. Вот. Но самые основные вещества, которые могут быть вот, или в результате аварии, или в результате пожаров. Поэтому всех успокаиваю. И как бы руку держим на пульсе. И, я думаю, пока повода людям беспокоиться нет. Медики також працюють у штатному режимі, та й з отруєннями від надмірної задимленості не звернувся жоден криворіжець. Аби поінформувати мешканців міста, як діяти у подібних ситуаціях та не піддаватися паніці, медики мають певні рекомендації. Якщо ця ситуація виникає вдруг різко, то желательно, звісно ж, вивести із території повищеної задимленості пожилих людей, дітей, беременних жінок. Окна квартиры или офиса необходимо держать закрытыми, особенно в ночное и в утреннее время, потому что именно в это время повышается концентрация вредных веществ в воздухе. Если в течение дня есть необходимость открывать окно, обязательно его необходимо завесить плотной тканью или марлью, обязательно смоченной в воде. Сократить физическую активность также необходимо в этот период, чтобы уменьшить интенсивность газообмена в легких. При отсутствии аллергии следует пить, ну, желательно употреблять витамины. Самое элементарное – это аскорбиновая кислота. Необходимо употреблять побольше воды. Можно компоты из сухофруктов, подкисленные, опять же, продукты, такие как кефир. При сильной задымленности необходимо применять средства естественной индивидуальной защиты. Марлевая повязка, сложенная в 8 слоев. Если нет этой, вот в данную минуту повязки нет, то можно элементарно либо платком, либо какой-то тканью прикрыть носовые ходы и рот и дышать через вот эти вот средства защиты. Люди, которые страдают хроническими заболеваниями, ни в коем случае не уменьшать препараты, которые они принимают. При необходимости увеличить дозу препаратов, обязательно обратиться к врачу, самостоятельно не заниматься корректировкой дозы. Люди, которые страдают повышенным артериальным давлением, конечно же, необходимо увеличить частоту измерения артериального давления, его необходимо контролировать, ну, рекомендуется не менее 2 раз в день, можно и больше. Необходимо также регулярно увлажнять территорию, помещение, в котором вы находитесь. Это либо влажная уборка, либо это использование увлажнителей, комнатных увлажнителей, либо если пользуетесь вентилятором, обязательно поставить перед вентилятором емкость с водой или со льдом. Также при сильной задымленности необходимо носить легкую одежду, хлопчатобумажную желательно, принимать почаще душ, промывать рот и нос. При возникновении сильного недомогания, бессонницы, слабости, тошноты, рвоты необходимо обращаться к врачу. Также, если вы внезапно попадаете в условия сильного задымления, главное правильно себя вести. Что имеется в виду? Необходимо правильно дышать. Дыхание должно быть поверхностное, так называемое по-собачьи. Избегать глубокого вдоха. Лечебное учреждение работает в штатном режиме, никаких критических ситуаций не возникало, обращение пациентов не увеличилось, и с симптомами отравлений тоже таких обращений не было. Сьогодні міський голова дав доручення керівникам управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міськради та Криворізького гірничо-промислового територіального управління Держгірпромнагляду здійснити робочу поїздку до Жовтих вод, аби пересвідчитись у штатній безаварійній роботі промислових об'єктів цього міста. Разом з фахівцями там побував і наш кореспондент Валерій Кожухар.
Вчора мешканці міста Жовті Води, як і криворіжці, зіткнулися із задимленістю повітря. Фахівці Жовтоводського відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій одразу почали з'ясовувати причину цього явища. Вчора діто около 15:30 город накрив смог, це таке легке задимлення диму і такий приторг, як кислоти. Заехали на кислотный завод, серокислотный завод Восточного обогатительного комбината. Он с 25 у нас августа не работает, стоит на регламентных работах, то есть на ремонте. Гидрометаллургический завод, тот же самый, он со 2 сентября остановленный. Проехав по городу, никаких чрезвычайных ситуаций у нас нету, не было и пожаров тоже не было. Про те, що це дійсно так, змогли наочно пересвідчитись начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, виконкому Криворізької міськради Сергій Жупінас та начальник Криворізького гірничо-промислового теруправління Держгірпромнагляду Костянтин Корольов, відвідавши гідрометалургійний завод Східного ЗК. Фахівці режимного підприємства пояснили, що ніяких нештатних ситуацій на сіркокислотному виробництві у них не було, і що там діє автоматизована система раннього повіщення, яка виведена на міську рятувальну службу. Ніяких сигналів про небезпеку звідти не поступало. Ну, сьогодні ми провели осмотр промплощадки Восточного горного обогатительного комбінату. Об'єкти повищеної опасності цього підприємства внесені в реєстр, знаходяться на контролі территориального управления. Сегодня мы смогли убедиться в том, что предприятие, именно Желтоводская площадка, с 25 августа находится в стадии плановой остановки. Ремонтные бригады работают в плановом режиме. Обстановка спокойная, нормальная, никаких происшествий до нашего осмотра явно не было. Предприятие работает в плановом режиме. Враження, яке і фахівцями, і мною особисто склалося таке, що та паніка, яка піднімається через систему інтернет, і ті відгуки, які проводяться мешканцями, люди далекі від тої істинної ситуації. Після відвідин «Жовтих вод» Сергій Жупінас доповів міському голові Юрію Вілкулу про ситуацію зі станом виробничої безпеки на Східному гірничо-збагачувальному комбінаті. Ми вивчили стан на підприємстві Східний гірничо-збагачений комбінат міста Жовті Води. На сьогоднішній день констатуємо факт можливих надзвичайних ситуацій або аварійних ситуацій, а також наслідків їх можливих ліквідації не виявлено. Я вважаю, що те, що ми приборами і вчора, і сьогодні замірювали, що радіоактивний фон міста не був порушений, не був збільшений. Можемо сказати, що не підтвердилось ті чутки, котрі йшли по місту, що якісь були вибухи, там, щоб радіація в нашому місті була. І тому я вважаю, що повинні ми сповістити, показати мешканцям нашого міста, що дійсно те, що МЧС підтверджує, це той задимлення, котре з торф'яників іде Київської, Полтавської, Кривоградської областей. І в Жовтих Водах нормальна ситуація, немає ніякої техногенної катастрофи. Учора ввечері до 239 сімей повернулися їх рідні, захисники, демобілізовані бійці 17-ї танкової бригади з посмішками і обіймами, прапорами і квітами. Рідні, друзі, знайомі і незнайомі зустрічали їх біля пам'ятника Козакові Рогу. Точного часу приїзду наших воїнів не міг знати ніхто. Дорога є дорога. Проте люди телефонували знайомим, а ті – знайомим знайомих. Мобільна мережа вчора трохи не луснула від кількості дзвінків з приводу задимлення і часу повернення бійців. О 17:30 біля пам'ятника Козаку Рогу вже з нетерпінням виглядали своїх героїв вдячні криворіжці. Малий Іванко з ріднею чекав тата Ярослава. Це всі друзі, родителі, кумов'я. Всі-всі приїхали зустрічати. До Тараса приїхала мама і сестра. Ірина не обіймала чоловіка вже 13 місяців. Во всіх точках був. Ждали довго, вірили, наконец-то дождались. Дмитрова теж ще нарахувала один рік, один місяць і два дні зятової відсутності. І тепер зустрічає його, як годиться. Все на жарі, напіклі. Ждемо, не дождемося. Емоції переповняють. Юркові батьки за слізьми не могли вимовити ні слова, а Сашкова мама поділилася. Сина жду.
Чем будете встречать? То, что он любит. Борщ, плов, холодец, торт, Наполеон. Ой, утра готовила до вечера все. Молоді дружини з групами підтримки із кумів та друзів врахували хвилини до зустрічі з коханими. Обнімати, цілувати будемо, як зустрічати будемо. Скучаємо, дуже ждемо. Я папу заступився так. Спільна біда і спільна турбота об'єднала криворізців. Волонтерський рух очолив абсолютно різних людей. Родини учасників АТУ, пенсіонери, студенти, віряни, підприємці. Всі як один, чим могли, допомагали бійцям. Ждемо своїх братів, своїх друзів, своїх підшефних бійців, яким допомагали цілий год, от, з сентября. Ми ще з літа готували на полігоні, а зараз от, год їздили к ним, кожну неділю допомагали. Ждем с нетерпением всех, всех хочется обнять, хотя виделись буквально 2 недели назад, у них был, уже на чемоданах сидели, и никто не верил, что они в сентябре поедут домой, потому что Дембель был в опасности, им там слухи всякие нехорошие ходили, ну и сейчас вот с радостью ждем. Пекли пироги, хліб, збирали, передавали, мотанки мотали, шум, чим могли, тим трохи допомагали, олів'є на Новий рік різали і в Кривого Рогу. Останні 1,5 години очікування повернення наших хлопців виявилися найскладнішими. Емоційність зашкалювала. У декого здавали нерви. За декілька хвилин до появи автобусів стався інцидент за участю підбурювача. Він вимагав від міського голови покинути місце зустрічі бійців. Наші всі, перша штурмова рота, будуть в СБУ. Скоро ми вас всіх порвемо. Не отримавши широкої громадської підтримки, інцидент вичерпався сам по собі. Увага людей вже була прикута до колони автобусів, що саме під'їжджали на площу біля козака Рога. Встречаете. За семью соскучился, за сыном зашел. Смены обстоятельств. Да, надо как-то приходить уже в эту жизнь нормально. Тяжело будет. 239 наших хлопців, які вже більше року не були вдома, нарешті знову повернулися до своїх родин. Змужнілі і загартовані, вони з честю несли службу у складі 17-ї танкової. Підрозділи цієї славної бригади дислокувалися практично у всіх гарячих точках Донецької та Луганської областей та брали участь у всіх доленосних бойових операціях. Поздравляю вас з возвращенням на рідну землю. Действительно, вы герои, выполнили свой воинский долг и защитили мирное небо. С возвращением родине! Я очень доволен, что мы смогли вывести, привести вас по ротации 239 наших военнослужащих живыми и здоровыми. Спасибо вам, дорогие! Вже менше ніж за тиждень Кривий Ріг знову зустрічатиме своїх героїв. Друга група демобілізованих вже зовсім скоро знову звикатиме до мирного життя. Я благодарю всім, хто нас підтримували весь цей рік, всім, хто допомагали, всім, хто з нами розділяли радість, грусть, біду. Благодарю міському голові за те, що теж підтримували. І саме головне, благодарю всім тим, хто нас тут зустрічає, сім'ї, близькі. Ви нас діляли надію, віру, і ми вас не подвели. І дякую самому особовому складу, який впорався з цією задачею. Я їм просто пишаюсь. Волонтерські організації, які нам допомагали, все час і продовжують допомагати. Велике спасибі. Велике спасибі усім, хто вас підтримував, хто за нас переживав, хто за нас думав. Дякую вам. Командир бригади подякував міському штабу допомоги військовослужбовцям за комфортне довезення і харчування у дорозі. Нам головне, щоб Кривий Ріг спав спокійно, люди займалися своїми справами, працювали, чекали нас, найголовніше, і допомагали нам. Для цього ми знаходимося там. Вже смеркалося, як щасливі сім'ї розходилися по домівках, де на них чекали щедрі столи і друзі. Сьогодні начальник УВС міста Андрій Гречух попрощався з особовим складом. Інформації про офіційний наказ щодо звільнення Андрія Гречуха у прес-службі відомства не мають. Невідомо наразі й те, хто очолить управління внутрішніх справ міста. 7 вересня у Кривому Розі оголошене Днем жалоби. Наш земляк Дмитро Борозенець, старший навідник 11-ї батареї гарматного дивізіону 26-ї артилерійської бригади,
загинув 2 вересня в зоні проведення антитерористичної операції. На військову службу вирушив на початку цього року з 1-ю групою криворізців, призваних у ході 4-ї хвилі мобілізації. Колеги по конвертерному цеху стали плавильного департаменту «Арселор-Мітал Криворіг» знають Дмитра як високопрофесійного спеціаліста-гідравліка. А товариші по службі згадують, як відповідально доглядав за військовою технікою молодший сержант, розуміючи те, що від справності машин залежать людські життя. Дмитрові Борозинцю було 33 роки. У нього залишилася сім'я, дружина і 2 доньки. Прощатиметься з загиблим 7 вересня о 9 ранку біля будинку номер 19 по вулиці Орджонікідзе і в церкві Різдва Пресвятої Богородиці по вулиці Українській о 10 годині. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Пряма лінія червоного гірника. На телефонні дзвінки городян відповідав сьогодні начальник ВНОН Микола Реутов. І навчити, і виховати. Сьогодні відзначили кращі школи міста за підсумками виховних та методичних заходів. Оздоровилися в Литві. 3 дітей, поранених в Авдіївці, повернулися з Литовського реабілітаційного центру. По прямому телефонному зв'язку в газеті «Червоний гірник» сьогодні спілкувався з городянами начальник міського відділу з боротьби із незаконним обігом наркотиків Микола Реутов. Він відповів на численні дзвінки, переважно щодо роботи незаконних наркоточок, вирощування забороненого зілля та недостатньої профілактичної роботи серед молоді. З подробицями Ігор Кононенко. У перервах між телефонними дзвінками нам вдалося поспілкуватися з гостем гарячої лінії «Червоного гірника», начальником відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків управління внутрішніх справ міста Миколою Реутовим. За словами правоохоронця, всі підрозділи, які займаються розкриттям злочинів, пов'язаних з розповсюдженням наркотичної сировини, нині працюють у посиленому режимі. Адже випадків продажу та вживання наркотиків стало не набагато менше. Так, за 8 місяців поточного року за фактом виявлення незаконного обігу наркотиків до ЄРДР було внесено 467 правопорушень, 102 з них тільки за збут. В ході досудового розслідування особам було винесено більше 400 повідомлень про підозру. Розпитували криворізці Миколу Реутова і про ефективність операції МАК. У цьому випадку дії правоохоронців, за словами начальника ВБНО, спрямовані на виявлення місць, де вирощується конопля. Він звертається з проханням до громадян активніше повідомляти про наркоточки та місця, де вирощується небезпечне зілля. Хочу звернутися до мешканців нашого міста, якщо у вас є інформація про те, що чи сусід, чи якась інша особа десь у дворі вашого будинку розпространяє там наркотичні речовини, або відомо десь сусід на ділянці земельній там вирощує там чи коноплю, чи мак, прошу звертатися до органів міліції. Контактний телефон 098 067 80 96. Це мій номер особистий, номер мобільного телефону. Я був би вдячний вам за активність. Запитували люди у правоохоронця, чому зараз так складно затримати підозрілу особу, яка розповсюджує наркотики. Як сказав Микола Реутов, сучасні технології, які використовують наркоторговці, значно ускладнили процес їх затримання. Номер карточки скидується деньги, потім приходить потребителю смс-ка, где в якому місці заложен наркотик. І, відповідно, потребитель йде в указане місце, тайник, так називаємо, і там іще наркотик. Відповідно, потребитель не видит сбытчика, и сбытчику таким образом хорошо, деньги на карточку поступили, смс-ка отправлена. Постоянно ми блокуємо ці карточки. Серед питань, які лунали під час гарячої лінії, були ефективність профілактичних засобів, технічне оснащення співробітників міліції та доведення справ до суду. Щороку у вересні міське управління освіти і науки проводить семінар для заступників директорів з виховної роботи. Традиційно підводяться підсумки роботи за минулий навчальний рік та обговорюється планування роботи закладів за всіма напрямами виховної роботи в новому навчальному році. Сьогодні наші кореспонденти побували на такій освітянській зустрічі. Міський семінар під назвою «Сучасні орієнтири перебудови виховної складової освітнього простору» відбувся на базі 26-ї школи, що у Дзержинському районі. До участі були запрошені заступники директорів з виховної роботи загальноосвітніх навчальних закладів, методисти, координатори закладів позашкілля. Під час семінару вони спільно визначили головні напрямки освітньо-виховної політики на новий навчальний рік. По-перше, це, звичайно, виховання патріотизму, національної та правової свідомості на виконання закладів.
заходів нашої міської комплексної програми з національно-патріотичного виховання, яка має відповідну назву «Виховуємо дитину, будуємо країну». Це і підтримка талановитої, обдарованої молоді на виконання міської програми «Обдаровані діти Надія Криворіжжя». Це формування екологічної освіти, формування здорового способу життя, громадянської позиції. І, звичайно, що ми завжди підтримуємо кращий досвід родинно-сімейного виховання. У зв'язку з реформуванням освіти, починаючи з нового навчального року, шкільні колективи набувають більшої самостійності. Зростає відповідальність адміністрації за результати роботи закладу. Підвищується увага до самого процесу виховання в сучасних соціально-політичних умовах. У зв'язку з цим було обговорено низку важливих питань, які допоможуть сформувати вектор спрямованості виховного процесу в новому навчальному році. Сьогодні ми будемо обговорювати концепцію національно-патріотичного виховання. Будемо говорити про залучення учнів, педагогів, батьків до реалізації міського проєкту «Нова генерація», яка створена за ініціативою нашого міського голови Юрія Григоровича Вілкула. Будемо говорити про недопустимість асоціальної поведінки серед учнівської молоді і багато інших питань. Були також розглянуті питання щодо системи узгодження співпраці між заступниками директорів навчальних закладів та методичною радою, яка працює на базі управління освіти і науки. Я і повинна буду детально розповісти про систему узгодження, передання інформації, розповсюдження інформації про проведення конкурсів, фестивалів, змагань, про звітування, про підготовку і проведення методичних заходів для педагогів, масових заходів для учнівської молоді, акцій, марафонів для батьків, для громадськості. Під час семінару відбулось нагородження кращих загальноосвітніх навчальних закладів міста за підсумками виховних та методичних заходів у минулому навчальному році. Перше місце посіла 114-та школа Інгулецького району, друге – школа номер 4, що у Дзержинському районі. 26-та школа цього ж району здобула третє місце. Троє поранених в АТО дітей повернулися з Литви. Там вони проходили реабілітацію після подій, які їм довелося пережити на Донбасі. Родина зараз мешкає на Дніпропетровщині. За сприяння облдержадміністрації та почесного консула Литовської Республіки в Дніпропетровську дітей вдалося оздоровити за кордоном. Засмаглих та радісних їх зустріла у Дніпропетровську щаслива мама. Трагічну історію життя сім'ї Гончарових знає вся країна. Родина потрапила під обстріл бойовиків в Авдіївці. Двох малюків мама Марія встигла прикрити собою, але сама втратила ногу. Старшим дітям Колі, Вані та Каті також знадобилося тривале лікування. Діти отримали важкі осколкові поранення та ураження кінцівок. Щоб укріпити здоров'я та відновити психологічну рівновагу, їх направила до дитячого реабілітаційного центру «Друзькінінкай». Ми переписувались і були голосові сообщення. Мама з нами все в порядку, ми в хороших условиях, а нас заботяться, ми проходимо процедури, реабілітацію, бувають в ігрових кімнатах, тобто гуляють по місту, в общем, вони довольні. Така допомога стала можливою завдяки домовленостям Дніпропетровської облдержадміністрації з почесним консульством Литовської Республіки в Дніпропетровську. Усі витрати на реабілітацію малечі взяла на себе Литва, а швидко оформити документи та організувати поїздку допомогла ОДА. У нас були приключення знайти друзів у себе. Нашли? А я вже два друга вас. Ти що, откуда твої друзі? А, з Литви, а не по литовськи, то говорять, але я з ними все одно дружу. Ви не жалієте, що поїхали? Ні. Ні? Мені дуже дуже подобалось. За словами радника голови облдержадміністрації Віталія Литвина, це був перший проєкт, реалізований спільно з литовськими партнерами. Обіцяє, співпрацюватимуть із іншими державами. Використовуватимуть для цього будь-яку можливість. Цією новиною ми завершуємо сьогоднішній випуск. З вами була Марина Куть. Змістовних вам вихідних і до зустрічі.